З перших днів повномасштабного вторгнення армія Російської Федерації атакувала місто ракетами. Першим під обстріли потрапив аеродром Кульбакине. Протягом довгого часу ворог намагався прорватися в місто через територію аеродрому. Вже півроку спроби росіян просунутися у бік міста безуспішні. 21 березня з літака на готелі «Нгущ» в Миколаєві росіяни скинули керовану авіаційну бомбу. Вона пробила перекриття даху до першого поверху. На момент атаки у готелі не було людей, тому вдалося уникнути жертв. Окрім готелю, вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки та припарковані поруч автомобілі. За висновками експертів, будівля відновленню не підлягає і буде знесена по закінченню бойових дій. З початку війни щонайменше 10 разів російські війська за допомогою реактивних систем залпового вогню обстріляли Миколаївський міжнародний аеропорт. 28 березня ракети майже повністю знищили летовище. Під час бомбардування в будівлі не було людей, ніхто не постраждав. Основна будівля аеропорту, термінал, диспетчерська вежа не підлягають ремонту. У Миколаєві Збройні сили Російської Федерації під час обстрілу 29 березня поцілили у будівлю обласної ради. Внаслідок цього відбулось руйнування центральної секції з 9 по 1 поверх. Під завалами будівлі Миколаївської облради загинуло 34 людини, ще двоє померли в лікарні. Російські війська щоденно нищать об'єкти цивільної та критичної інфраструктури міста. 14 липня російська ракета, яка влучила в готель «Миколаїв», пробила перекриття з 8 по 3 поверх. Зруйновано будівлі трьох національних університетів. В Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова вранці 15 липня влучили 5 ракет. Там виникла пожежа, сталося часткове руйнування будівлі. Зруйновано два крила 5 та 6 поверхів, вилетіло скло та двері. У той же день 4 ракети прилетіли по Національному педагогічному університету. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. У приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка. Двічі російські війська обстріляли університет імені Петра Могили. Перші обстріли відбули 17 серпня. Дві ракети пошкодили покрівлю та зовнішню стіну будівлі. 19 серпня армія Російської Федерації ще двома ракетами знищила головний корпус Національного університету. За півроку повномасштабної війни на Миколаївщині загинуло майже 500 людей. Зруйновано 9852 цивільних та близько 250 комунальних об'єктів, серед яких десятки, школи, лікарні, заклади культури та спорту. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.